На болотах помер вірний слуга Путіна, колишній голова Центральної виборчої комісії Володимир Чуров. Про це повідомили у московській газеті «Відомості». Кажуть, Чуров помер у лікарні внаслідок операції після інфаркту. Його ім'я тісно пов'язують із бункерним вбивцею. Саме Володимира Чурова звинувачували у фальсифікації результатів президентських виборів, коли до влади знову і знову приходив Путін. ЦВК Росії Чуров очолив ще у 2007 році і тримався на посаді до 2016-го. У гучний скандал очільник виборчої комісії потрапив у 2011-му. Тоді опозиція не визнала підсумки виборів до Держдуми. У Москві навіть пройшов багатотисячний мітинг із вимогою чесних виборів та відставки Чурова. Висловлювання екс-голови ЦВК навіть стали вагомими для окупантської політики. Щойно обійнявши посаду голови Центрвиборчкому, він проголосив перший закон Чурова про те, що Путін завжди має рацію. Перший закон Чурова каже, Путін завжди має рацію, тому що він завжди дотримується закону. Це дійсно так, у чому я мав можливість неодноразово переконуватися за роки спільної роботи з Володимиром Володимировичем. На смерть Чурова вже нібито відреагував і Путін. За словами Дмитра Піскова, президент Росії глибоко сумує через втрату однодумця. Китай став на сторону Росії. Чому після зустрічі двох диктаторів почалися масові обстріли житлових будинків? Ржищів під ударом шахедів. Росія атакувала Київ і цілу Україну. Зранку армія РФ вдарила ракетами по Запоріжжі. Там у дві багатоповерхівки. Китай дає добро на терор мирних жителів? Що насправді відбулося у Кремлі? Китай підтримуватиме Росію? Мирний план Сі Путін називає базою для майбутніх переговорів. Що за ним стоїть? Чи це не звичайна пастка не так для України, як для США? Усе найважливіше у четвер, 23 березня о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.